Прямому етері на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. Українська делегація розпочала переговори з росіянами. За словами радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, на порядку денному негайне припинення вогню, перемир'я, гуманітарні коридори для вивезення мирних жителів зі зруйнованих або постійно обстрілюваних сіл і міст. На сьомий день війни з Росією українські військові перейшли у контрнаступ. Зокрема, прикордонники спільно з підрозділами Збройних сил України вийшли на лінію державного кордону України на Сумщині. Деморалізований ворог продовжує нести втрати, незважаючи на кількісну перевагу. Про це заявили в Раді національної безпеки і оборони України, а також в Генеральному штабі Збройних сил України. Військові протистоять армії окупантів у Васильівці. Третій день загарбники гатять по будинках мирних жителів. Обстріляли школу та лікарню. Зруйновано приймальню, реанімаційне та хірургічне відділення. За даними обласної військової адміністрації, 4 людини отримали тяжкі поранення, 3 померли від отриманих травм. Люди сидять у підвалах без світла і води, недоступні товари першої необхідності. Зі слів голови військової адміністрації, наразі формують гуманітарний коридор, аби розпочати доставку продуктів на територію Васильівки і вивезти всіх охочих до Запоріжжя. Як повідомляють з Енергодара, колона військової техніки окупантів обстріляла блокпост, де були мирні мешканці. За даними обласної військової адміністрації, протистояти ворогу продовжують і в інших районах області, зокрема Пологівському. Приморськ – це Україна, скандували місцеві мешканці, які зранку вийшли на мітинг проти окупантів. Десятки патріотів з українськими прапорами йшли вулицями міста, аби показати російським військовим, що їх тут не чекають. Готові боронити рідні українські міста, бо ми на своїй землі. На площі біля міськради до жителів звернувся голова громади. Ми українські. Ми в місті, ми нікуди не тікаємо, не збираємося тікати і здавати наше місце. Я всіх вас люблю, я завжди буду з вами. На сьогоднішній день працюють всі комунальні служби. У нас є електрика, є водопостачання, працюють лікарні. Лікарні забезпечені пальним на всяк випадок, якщо не стане світла. Тому, люди, тримаємося разом. Наша сила в єдності. Слава Україні! Героям слава! Свистом і слідом за руським кораблем сьогодні мелітопольці на окупованих вулицях міста спроваджували агресорів додому. Попри вчорашні залякування зброєю і вистріли загарбників у мирних жителів, люди знову вийшли сказати своє «ні» окупантам. Кричали додому кожній російській бойовій машині, що їхала їхнім українським містом. В Запоріжжі відновлено рух транспорту греблею Дніпро-ГЕС у напрямку правого берега. До центру міста поки що можна виїхати лише через мости. Про зміни у руці громадського транспорту можна дізнатися на сайті Запорізької міськради. Також громадян просять бути пильними. Не відчиняйте двері незнайомим людям. Якщо бачите у своєму під'їзді або біля своїх будинків невідомих вам осіб, терміново телефонуйте до поліції. Ідентифікація людей зараз дуже важлива, бо це може бути ворог. Долучайтеся та допомагайте нам укріплювати околиці Запоріжжя. Давайте разом зробимо наше місто справжньою фортецею. На Запоріжжі затримано місцевого мешканця, який за гроші допомагав ворогу. За інформацією СБУ, зрадник робив фото укріплень військових та відправляв дані російським кураторам. Служба безпеки нагадує, державна зрада – один із найтяжчих злочинів, і кожен зрадник буде покараний. Мешканці Запоріжжя, допомагайте нашим захисникам та переселенцям. На сайті телеканалу ТВ5 є перевірений список волонтерських пунктів, куди можна передати речі, їжу та медикаменти. Завжди потрібна допомога для сортування та передачі зібраного. Просимо вас перед поїздкою до пунктів зателефонувати за вказаними на сайті ТВ5 номерами, аби уточнити потреби. На обороні здоров'я захисників Запорізький військовий шпиталь працює у штатному режимі. На сьогодні прийнято більше 100 поранених бійців. Ми зараз працюємо як стабілізаційний об'єкт. Ми приймаємо безпосередньо з поля бою, стабілізуємо і передаємо на наступному етапі евакуації. Ворог використовує весь спектр, скажімо так, озброєння. Але у нас працюють бригади торакальних, абдомінальних, судинних хірургів. Тобто кожен військовослужбовець, кожен захисник України повинен зрозуміти, медична допомога буде і буде на найвищому рівні.
І все буде добре. До Запорізького військового шпиталю завітав український співак Святослав Вакарчук. Приїхав підтримати тих, хто на варті здоров'я наших бійців. Зараз Святослав з такою місією подорожує по найгарячішим точкам країни. Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався і йшов. І все буде добре для кожного з нас. От так акапельно заспівав Святослав Вакарчук просто у дворі Запорізького військового шпиталю. Підспівували усі. І все буде добре для кожного з нас. Приїхав Святослав підтримати лікарів у непростий військовий час. Ви бачили самі, наскільки важливо особовому складу лікарям, медсестрам, обслуговуючому персоналу було просто навіть один з одним поспілкуватися, почути слова, що все буде добре. Я справді в них вірю. Я вірю в українську армію, українських волонтерів, територіальну оборону, взагалі всіх наших людей. Ми обов'язково відстоїмо свою державу. Людям зараз дійсно потрібна підтримка. У шпиталі кажуть, приїзд Святослава Вакарчука допомагає підіймати бойовий дух і лікарів, і пацієнтів. Це підніма дуже моральний дух. Він завжди позитивна людина. Приємно, коли нас підтримують всі. Путін думав, що нас розколе. Получилось навпаки. Україна об'єдналась. Святослав поспілкувався з усіма бажаючими, висловив слова підтримки та свого захоплення. Мені здається, це те найбільше, що я можу зараз зробити. Поки всі стоять з автоматами, такі люди, як я, які мають певний голос, яких хочуть чути люди, мають йти до людей, незалежно від того, де це було. Не обійшлось і без висловлення громадської позиції всього українського народу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Русський корабль йде! Поліна Гавловська, Ігор Бахіркін, ТВ5. У Запоріжжі Святослав Вакарчук навідався і до волонтерів, що надають підтримку містянам, військовим та переселенцям. Співак каже, згуртованість, готовність до супротиву та мужність запоріжців ще раз підтвердили славетну історію краю. А зараз це місто знову нагадує часи Запорізької Січі. А у всіх відношеннях, в першу чергу, тим, що тут такий самий сильний козацький бойовий дух і... Я тільки що побував в різних місцях, в тому числі ходив до хлопців, дівчат, які рятують наших поранених. І я можу сказати, що незважаючи на те, що всім дуже тяжко, всі працюють по 24 години на добу, всі дуже мотивовані, сильні. Дух міста Запоріжжя просто величезний. Українці роблять все, аби зупинити окупантів, каже музикант. Звернувся він і до росіян, які мають самі повстати проти війни, яку розв'язали в Україні. Пастись сердечкам не допоможуть остановити Путіна. Поможуть остановити ваше активне участь. Виходіть на площі, на вулиці, протестуйте. Ви скажете, що вам страшно, тому що вас можуть забрати в тюрму на 15 суток. А вам не страшно бачити убитих дітей? Опомнитесь, пока еще не поздно. Это можно остановить. Сделайте это. Это в ваших руках. Украинская армия защищается и будет защищаться. И не отступит. Но намного проще, эффективнее. А главное, это сохранить жизни, если просто миллион людей в Москве выйдет на улицу и скажут, мы против. Близько 9 тисяч окупантів загинули в Україні. Такі дані за тиждень війни наводить Генштаб Збройних сил України. Загарбники втрачають не лише людський ресурс. Українські захисники знищили 217 ворожих танків, 900 бойових броньованих машин, 90 артилерійських систем, 42 реактивні системи залпового вогню, 11 засобів ППО. Інформація щодо літаків та гелікоптерів уточнюється. На цю годину відомо щонайменше про 30 знищених літаків і 31 збитий гвинтокрил. Росія втрачає іншу техніку. 374 автомобілі, 2 легкі швидкісні катери, 60 цистерн, 3 безпілотних літальних апарати і втрати ворожої армії постійно зростають. Військові затримали ще одного окупанта. На допиті чоловік зізнався, що 24 лютого вони отримали наказ відправитись до міста Щастя. Втекти не зміг, бо за ним стежили. Каже, вони точно знали, куди прямують, і мали наказ вбивати навіть мирних жителів.
разделиться, две машины в составе моей, которые должны ехать вниз, должны были занять оборону, несмотря на что, и стрелять во все, что движется, также мирные жители. Мы выдвинулись. Вам был дан приказ стрелять в мирных жителей? Так точно. Російські військові почали говорити про те, що їх спіткало в Україні замість навчань. Знімають відео, викладають у мережу. У ньому розповідають, що вже 3-4 дні не їли, спали на підлозі і показують промоклі черевики. Кількадесят чоловіків чекають десь у полі, щоб їх забрали до Росії. Нас просто пустили на пушечне м'ясо. От. От ці ребята тут. Єлі, ви, хто вирвався, хто залишився жив, от ми тут стоїмо. И нам говорят, чтобы мы подписывали какие-то бумаги, чтобы они прикрыли сами себя. Чтобы задним числом уволить. Да, они хотят нас уволить задним числом, как тех, которые не вернулись, вот не приехали сюда, которые остались в полку. Они нас привезли как будто на учение. Вот. И все. На учение. Да. Почему на учение? Не вывозят тела, ничего. Вот. Мы сейчас ждем, пока нас просто переведут через границу. Українські матері закликають російських не пускати своїх дітей на війну з Україною або врятувати їм життя та повернути мир. Убивають, ви ж це, вам це не говорять. Я знаю. Мене по всій Росії родственники. Вам це не говорять, що тут творять ваші синов'я. Не вірте то, що вам там говорят, пишут, показывают. Поверьте нам, поверьте нашим матерям Украины. Я надеюсь, что меня сегодня услышат матери России и одумаются. Вы сегодня все запуганы. Я это знаю. Не бойтесь. Неужели вас не волнует жизнь и счастье ваших детей. Я не думаю. Подымайтесь, еще раз вам говорю. Незламний народ непереможної країни. Саме так Володимир Зеленський звернувся до українців. Людей, які вже тиждень протистоять окупантам з Росії. Нині ворог не має успіху на жодному із стратегічних напрямків. Він пригнічений та приречений, запевняє президент України. Ми відновимо кожний будинок, кожну вулицю, кожне місто і говоримо Росії, вчіть слова репарації та контрибуції. Ви відшкодуєте усе, усе нам, що зробили проти нашої держави. Запам'ятайте, безбожники, коли мільйони людей проклинають, вам нічим рятуватись. В Україні зараз активно працюють координаційні штаби, аби кожен міг отримати необхідну допомогу – гуманітарну чи фінансову. Зараз, через війну, там, де бойові дії, кожен найманий працівник, кожен фоповець, кожен наш громадянин України, у якого Росія забрала можливість працювати, отримає по 6,5 тисяч гривень без жодних умов. Попри війну, ми забезпечуємо повну виплату пенсій, проіндексованих пенсій, як це і має бути згідно законодавства. З 1 березня пенсії для українців проіндексовані на 14%. Гроші вже пішли у банки, усі виплати будуть проведені повністю. Україна продовжує отримувати потужну новітню зброю від партнерів, а віднедавна ще й зустрічає іноземних добровольців. Володимир Зеленський наголосив, врешті ми переможемо. Нас стільки разів хотіли знищити, але не змогли. Хотіли стерти з лиця землі, але не вдалося. Били в спину, але ми стоїмо на ногах. Хотіло, щоб ми мовчали, але нас почув весь світ. Ми пройшли стільки всього, і якщо хтось думає, що подолавши все це, українці, всі ми злякаємось, зламаємось або здамося, він просто не знає нічого про нас. Іди домой, к себе домой, захищай своїх російськомовних людей, і не по всьому миру, а у себе вдома. Їх там теж немало. Около 150 мільйонів. А тут – слава Україні!
Брехлива перемога. Окупанти готують нову інформаційну провокацію. На українських телеканалах може з'явитися відео, нібито де сам президент Володимир Зеленський заявляє про нашу капітуляцію. Це так званий діпфейк, тобто відео, створене за допомогою машинних технологій. Капітуляції України не буде, Росії залишається лише вигадувати фейкову перемогу, відповіли у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки України. Не розповсюджуйте інформацію про наслідки російських обстрілів у режимі реального часу. Збройні сили України просять учасників інтернет-спільноти та громадян не надавати ворогові додаткової інформації щодо точності обстрілів українських міст у режимі онлайн, оскільки ці дані можуть допомогти ворогові коригувати та планувати наступні ракетно-бомбові атаки. У Міністерстві енергетики повідомляють, українська енергосистема працює стабільно, жодних причин для обмеження електропостачання немає. Вона довела свою стабільність і забезпечує належну частоту мережі 50 Гц. Так само стабільно працює вітчизняна генерація. Це атомні теплові гідростанції. Важливо також те, що стабільно працюють наші оператори систем розподілу і передачі. Вони намагаються максимально швидко в цілодобовому режимі відновлювати пошкоджені об'єкти. Укрпошта продовжить виплату пенсій та соціальних виплат. Якщо ви перебуваєте на своєму постійному місці проживання, очікуйте надходження коштів вдома або можете забрати їх у відділенні за графіком. Але якщо ви виїхали, зателефонуйте до контакт-центру пошти за номером телефону 0800 300 545. Кров як захист. У Запорізькому обласному центрі служби крові щоденно приймають близько 300 донорів. Долучитися до здачі може кожен охочий. Обов'язкова умова – вік від 18 до 60 років та задовільний стан здоров'я. Інформацію про те, як підготувати організм до здачі, можна отримати попередньо. Ви можете подивитися всю інформацію, яка потрібна на сайті «Донор Запоріжжя.ua». Ось, заходите на наш сайт, там оновлюються щодня наші запаси, наших компонентів, які потрібні нам. Ось, і також є вся інформація для того, щоб стати донором. В Центрі служби крові кажуть, попри велику кількість донорів, напружена ситуація спонукає зготовляти достатні об'єми препаратів крові наперед. Ми дуже просимо жителів Запоріжжя, Запорізької області долучатися до донорського руху. Ми вам дуже вдячні і ми дуже хочемо, щоб ви гордилися, щоб ви допомогли, життя спасли кожному нашому бійцю та жителям, які потребують зараз саме вашої допомоги. Дуже вдячні вам. Весь світ зараз молиться за Україну і висловлює її слова підтримки. На боці України і вся спортивна спільнота. МОК відсторонив Росію та Білорусь від участі у Паралімпіаді. Формула-1 відмовилась проводити гран-прі у Сочі. Запроваджують санкції для федерації. Спортсмени розривають контракти з клубами країни-окупанта. А оболівальники проводять мітинги та збирають гуманітарну допомогу. Хто ж у спорті на боці справедливості та української свободи? Дивіться далі. Спортивна спільнота «За Україну» висловлюють свою підтримку вболівальники футбольних клубів. А там, де грають українці, відбуваються особливо потужні акції. Так, під час матчу «Бенфіка» Віторія Гімарайнш у Лісабоні весь стадіон зустрів нашого Романа Яремчука стоячи, з оплесками та українськими стягами і з закликами припинити війну. Під час матчу «Манчестер-Сіті» та «Евертона», де грають Олександр Зінченко та Віталій Миколенко, влаштували флешмоб. Увесь склад «Ман-Сіті» вийшов у футболках з прапором України та написом «No War». Гравці «Евертона» також не лишились осторонь, так само, як і всі англійські уболівальники.
Підтримують нашу державу не тільки словом, а й ділом. Більшість міжнародних спортивних комітетів та федерацій вже усунули країну-окупанта від участі в змаганнях. Хокей, волейбол, теніс, біатлон та навіть кіберспорт. Міжнародний олімпійський комітет не дозволив спортсменам з країни-окупанта брати участь у параолімпійських іграх в Пекіні. ФІБА відхилила заявку Росії на проведення Євробаскету. А португальська команда «Бенфіка» навіть започаткувала збір гуманітарної допомоги для українців. Упов українян всі задосужили. A simple gesture can make a difference in someone's life. Дякую за вашу любов і солідарність. А разом ми допоможемо Україні. Juntos vamos ajudar. Mais informações em slbenfica.com. Нині спортивні організації перераховують мільйони на допомогу нашій державі. Серед них УЄФА та Національний олімпійський комітет. Ряд українських футболістів, зокрема Андрій Ярмоленко, Олександр Зінченко, Андрій Шевченко та Роман Яремчук, заснували фонд підтримки армії, на який вже перерахували більше 16 мільйонів гривень, та закликають до активних дій інших. Закликаємо кожного, хто чує нас, протидіяти цій війні, зупинити руйнування та кровопролиття. Ми просимо всю світову футбольну спільноту протидіяти російській пропаганді. Показувати та розповідати правду про війну в Україні всіма можливими ресурсами. Ні війні. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Спортсмени всього світу записують відеозвернення, пишуть пости у соцмережах, в яких засуджують російську агресію. Тим часом українські зірки спорту долучаються до лав територіальної оборони. Це вже зробив відомий тренер Володимир Бессонов, а також екс-гравець київського «Динамо» Олександр Алієв. Визиваю всіх просто в міру. Ребята, українці, держитесь. Ми сила, і ми молодці, і ми це все видержимо. Що в моїх силах, я все буду старатися робити за достатньо, скільки мені. До запасу ЗСУ записався і відомий тенісист Сергій Стаховський. На жаль, серед українських спортсменів є ті, хто вже віддав своє життя за нашу державу. Це екс-біатлоніст юніорської збірної країни Євген Малишев, гравець футбольної команди «Гостомель» Дмитро Мартиненко та заслужений тренер України з велоспорту Олександр Кулик. Вічна їм пам'ять. Слава Україні! Героям слава! Анастасія Халецька, ТВ5. І наприкінці випуску вже традиційно українська народна творчість. Сьогодні в головній ролі легендарний привид Києва. Славний син козацької землі, з гармошльомом на голові. Тікайте, орки, з усіх ніг, бо осідлав козак свій міг. Готуйтеся, пизда вам, москалі. Лівий поворот. Він в нас справжній ас, а не пілот. Око в нього як алмаз, орків криє мідний таз, вже на тридцятку менше їхній флот. Знає москаляча та орда, що настане скоро їм пизда. Славний призрак із столиці і його сталева птиця, вже летить рука в нього тверда. Тож бережіться, сучі і сини, і щоб не обісратися в штани, літаки свої спаліть, і краще у Сибір валіть, або не повернетеся з війни. Хай сил тобі дає свята земля, знищуй далі, хлопче, москаля. Будемо ми дуже раді тобі махати на параді, коли ти пролетиш біля Кремля. Будемо ми дуже раді тобі махати на параді, коли ти пролетиш біля Кремля. Це буде Україна!
Тож будьте пильними, не панікуйте, довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Україна ніколи не капітулює. Ворог боїться вже не тільки наших збройних сил, а й простих людей, тому намагається посіяти паніку. Вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Україну. Слідкуйте на нашому каналі за попередженнями про небезпеку. В студії працював Ігор Білишев. Слава Україні!